Поаплодуйте чесно, хто вже з'їв попкорн. Ви дуже нетерплячі. Попкорн, зал кінотеатру та замість кіно – виступи коміків. Стендап-клуб «Світло наприкінці тижня» влаштував черговий благодійний концерт. Це захід, який спрямований на те, щоб зібрати 50 тисяч для наших друзів ССО «Азов», котрі служать на тепловізор їм. От, і ми збираємо разом з фондом Патронус, це команда інформатора. От ми з ними зібираємо. Гроші, розповідає засновник клубу, збирають із двох джерел: з продажу квитків на стендап-концерт і з аукціону. Лоти на кожному заході різні. Цього разу виставляли футбольний м'яч та футболку, розмальовану вручну. І я вирішила на аукціон зробити щось дуже особисте, написати гарне слово і намалювати йому ілюстрацію. Виглядає, як ніби дитина наблювала, але... Коміки, які виступають на сцені, знайомі ще з Ліги сміху. Під час війни згуртувались навколо спільного бажання допомогти друзям з полку «Азов». Це класичний стендап-концерт, тобто буде виступати декілька коміків з різними думками, які виступають у різних жанрах і, в принципі, діляться якимось своїм досвідом через призму стендап-комедії. Вже дійшли до того, що залучаємо все більше і більше коміків не з міста Дніпро, бо, на жаль, їх дуже мало зараз, і ми кого могли задіяти в Дніпрі з коміків, ми вже задіяли. Тому хочеться для нашої аудиторії показувати, що стендап-комедія, вона не тільки в Дніпрі є, але вона є і в Києві, і в Одесі, і у Львові, і у Харкові, і в Запоріжжі. Гості стендап-концерту розповідають у захваті від ідеї, адже мають змогу і допомогти бійцям, і трохи відволіктись від реалій сьогодення. Ми вже закалібались сумувати і вирішили, що нам терміново потрібно посміятись. Прийшов відвлечься від плохих мислей, посмотреть на ребят, послухати шутки. Загалом великі стендап-концерти благодійники влаштовують раз на місяць. Частіше кажуть, немає сенсу, бо не зберуть необхідної суми, аби дійсно допомогти бійцям. Попереду обіцяючи багато заходів і важливі закупівлі на допомогу ЗСУ. Наталія Кузьміченко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Добре, 801. Ну, 250, братики, ну не гризіть, пожалуйста.